вітання усім, хто зараз з нами в ефірі «Панорама подій». Спочатку коротко про головне. На Монастирищині пройшла хода учасників всеукраїнського фестивалю «Дзвони Лемківщини». У Кременці завершився 28-й чемпіонат України із санного спорту на санкороликах, який стартував 1 серпня. Сьогодні завершилися навчальні збори зі стрілецькою ротою окремого батальйону територіальної оборони. Майже 30 тисяч людей беруть участь у фестивалі лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Про це повідомив організатор фестивалю, голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. Точну інформацію про кількість учасників знатимуть в неділю від поліції. Протягом 3 днів на фестивалі виступатимуть 1200 артистів, 90 мистецьких колективів з України, Польщі, Канади і Словаччини. Сьогодні там перебувала наш кореспондент Соломія Струс. Ми у Монастириськах. Тут розпочався 2-й день всеукраїнського фестивалю лемківської культури «Дзвони Лемківщини». Учасники зараз рухаються колоною вулицями міста. Вони поклали квіти до пам'ятнику Тарасу Шевченку, а також до пам'ятного знаку депортації. Зараз люди рушили в урочище Бичова у Лемківське село. Такими дарами Святого Духа. Ми вже в урочищі Бичова у Лемківському селі. Тут за кілька хвилин буде урочисте відкриття 2-го дня фестивалю. Зараз учасники проводять останні репетиції, глядачі вже зібралися. Кличе Лемків Монастириськ, кличе що година, і ще тішить, ще дочекав прекрасної хвилини. Прийдьте дом'я, мої люби, хоч на 3 деноньки, най до серця вас притулю, мої сина і дочки. Це місце зустрічі родини, місце зустрічі лемків з цього світу. Тому що така наша історія, що лемки розкидані по цілому світу. І це можливість зустрітися із односельчанами, це можливість не втратити у тих зв'язків з рідною землею, тому що приїжджають такі лемки, які народжені в Польщі, які приїхали сюди. Лемківську мову розумію повністю. У мене батьки, бабці розмовляли по-лемківськи, вона української мови взагалі не знала, я з нею виріс при ній. Тобто з дитинства я її розумію, засвоїв. На жаль, розмовляти мені важко. Можу фразу сказати, можу дасть то повісти по-лемківську, але так не дуже. Не зов предків він відчувається всюди, навіть на за 3-9 земель, на краю землі. І от і я, мій батько, мій дідо були теж свій час вигнані з своїх земель, лемківських земель. І тому зараз я вже котрий рік підряд відвідую всі лемківські фестивалі на Тернопіллі, Польщі, в Ждині. Повний матеріал про фестиваль дивіться на сторінці новини ТТБ «Обласне радіо» у Фейсбуці. Зазначу, завтра, 5 серпня, фестиваль «Дзвони Лемківщини» завершиться. О 10-й годині відбудеться служба Божа біля каплички на Ватряному полі. О 12-й годині розпочнеться концерт, під час якого виступатимуть професійні та аматорські колективи і сольні виконавці з України, Польщі та Словаччини. О 17-й годині відбудеться урочисте закриття фестивалю. Також до 18-ї години охочі зможуть оглянути експозиції музею лемківської культури і побуту. Про це повідомив організатор фестивалю, голова Тернопільської обласної організації Всеукраїнського товариства «Лемківщина» Олександр Венгринович. За результатами літнього чемпіонату України із санного спорту серед юніорів перше місце зайняв Олег Роман Пилипів, місто Львів. Серед юніорок – Олена Смага, місто Львів. У командному заліку теж перемога за львів'янами. Змагалися 28 спортсменів зі Львова та Кременця. У програмі – змагальні заїзди в одномісних санях та командна гонка. Подробиці у сюжеті. 12 юніорок та 16 юніорів змагалися на дистанціях 700 та 600 метрів. Першими стартували дівчата. Катерина Васильків розповіла, перед цим у них були триденні тренувальні заїзди.
Траса в аварійному стані, я вважаю, ну, але на ньому можна готувати дітей, ну, як молодших, так і ми можемо тренуватися. Для України це, ну, хотілося б більшого. Свої заїзди я сьогодні не дуже добре оцінюю, так як я можу краще, я це знаю. Напевно, більше психологічна роль зіграла, погано налаштувалась, з поганими думками, можливо, їхала, можливо, не їх думала не про те, як добре з'їхати. Тобто психологічно дуже відіграє роль і не дуже добре я сьогодні відкатала, могла б краще, тренери на мене надіялись. Переживали за юніорок і їхні тренери. Світлана Кравчук каже, виникли проблеми з санками, тому отримали гірший результат, ніж той, на який очікували. У моїй групі сьогодні виступали двоє учасниць – Коваль Вікторія і Туницька Юліана. Розраховували ми тільки на перше місце з Туницькою Юліаною, але, можна сказати, сталася форс-мажорна ситуація. Це під час, ну, коли робила заїзд вже передостання учасниця, полетіло два колеса, які їхали повільніше, поставили два швидших, тобто санка вже на секунду поїхала швидше. І це, рахую, вже така наша ціль не здійснилася, тому в спорті бувають різні обставини. До змагальних заїздів готуються юніори. Саме звідси зараз будуть стартувати юніори літнього чемпіонату України з санного спорту. Їм доведеться подолати дистанцію у 700 метрів. Саме головне не останнє місце і все. Я вже готуюся, я перепрошую. Трошки страшно, але то таке. Просто собі зосередився на прохождення типу, траси на кольці. Ці змагання, вони є перед ним проведення міжнародних змагань Кубок Бонни. І зараз тут виявляються кращі спортсмени, які приймуть участь в міжнародних змаганнях. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Сьогодні завершилися навчальні збори зі стрілецькою ротою окремого батальйону територіальної оборони, повідомив командир Олег Дідіченко. Сьогодні військовозобов'язані пройшли курс із тактичної медицини, охорони об'єктів та особливості військової тактики. Зазначу, навчання розпочалися ще 1 серпня, тоді учасники пройшли три етапи навчання, бачила їх Богдана Сарабун. Руки на кермо! Це мобільний блокпост. Учасники навчання затримують машину зі зброєю. Зараз відбуваються навчальні збори з військовозобов'язаними, які приписані до стрілецької роти одного із батальйонів, які дислокуються на території Тернопільської області. Учасники навчання ведуть бій з диверсійною групою противника. Їх поділили на дві команди. Це є наше сімейне, скажімо так, наш мій прадід служив в армії, мій дідусь служив, мій батько. Я пішов служити, і мама з розумінням, звісно, що поставилась до цього. Насамперед, це кожному мужчині обов'язок захищати свою державу, свою сім'ю, родину. І тут у нас ніколи не було з сином таких розголосів, тим більше, що він тільки прийшов скільки півроку з війська. Сам пішов, прийшов щасливо, слава Богу. Військовозобов'язані також відпрацьовують тактику пересування під час ведення бою. Ми стараємося приблизити умови занять зборів до максимально бойових, от, так як у нас виходить. Ми це хочемо досягнути. Зараз учасники навчання відпрацьовують елементи рукопашного бою. По кожному етапу інструктора наші досить доступно пояснюють кожен аспект ведення бою. Я вважаю, в разі загрози ми би могли дати нормальну відсіч ворогу.
Вся, скажімо так, робота може бути актуальна, оскільки ведеться опозиційна війна в окопах. Можуть як в окопи зайти противник, так і, скажімо так, наші війська можуть зайти в окоп. Всяке може бути, закінчаться набої, утикання, патрона немає, пострілу. Такі навички, вони не будуть зайвими аж ніякий раз. Робота зі зброєю. Відхід від дула, від ствола. Елементи можуть бути взяти в полон, щоб руки подали, відвели в сторону, атакували противника і залишились в боєздатному стані. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. 5 серпня в холі Подолян пройде свято «Грудне вигодовування. Основа життя». Проведуть його з нагоди тижня грудного вигодовування у Тернополі, який триватиме до 7 серпня. Про переваги цього годування малюків і більшій знімальній групі розповіли у Тернопільському перинатальному центрі «Мати і дитина», де щороку народжується понад 2,5 тисячі дітей. 85% жінок, які народжують в Тернопільському перинатальному центрі «Мати і дитина», годують своїх малюків виключно грудним молоком. І саме в цьому лікувальному закладі їх вперше навчають, як правильно прикладати дитину до грудей та регулювати цей процес. Наталя Люта з Тернополя 2 дні тому народила донечку. На пологах її підтримував чоловік. З першого ж дня почала годувати дитину природним материнським молоком. Дуже задоволена, що є молочко, бо все-таки це мамине молочко, все там є мінерали, всі вітаміни. Я думаю, що це не замінить будь-яке догодовування чи якесь інше годування. Тому плануємо до піврочку тільки молочком годувати, а потім вже будемо щось додавати в раціон дитинки. Молода мама Ганна Хом'як зі Збаража каже, годувати материнським молоком не тільки корисно, а й вигідно. Я годую так молоком. Спочатку даю одну грудь, потім другу. Він в мене дуже активно смокче, так. І дуже довольна, що я годую груддю, дуже хотіла, щоб було молоко, дуже переживала, щоб воно було. І дуже добре, що є, вони мені підказували, як годувати правильно, вчили. Це дуже важливо, тому що імунітет дитинки дуже. І до 6 місяців в дитини імунітет, і дитина захищена, там багато вітамінів. І з молоком, мені здається, набагато легше, ніж на сумішах. Не треба гріти весь час, так? Весь час молочко є тепле, дитинка заплакала, дала і все. Світлана Васьковець показує муляж молочної залози. З його допомогою навчають жінок, як правильно годувати дітей природним молоком. Ми пояснюємо кожній мамі, як правильно прикладати, щоб це годування було не болюче, щоб мама отримувала задоволення, а дитинка, щоб отримувала все необхідне, що є в грудному молочці. Тому що грудне молоко – це основа з основ. Саме через грудне молочко передаються вітаміни, мікроелементи, необхідні лізоцими, антитіла, які захищають дитинку від інфекції. Крім того, йде активне заселення флорою, шлунку, кишечника, і тоді дитинці краще засвоювати це грудне молочко. Грудне вигодовування захищає не тільки здоров'я малюка, але й є своєрідною профілактикою різних інфекційних та онкологічних захворювань серед жінок. Тому майже усі вони намагаються, щоб дитина отримувала материнське молоко. Чесно кажучи, всі жінки готові, тому що це дешево, просто і надійно. Так що там якісь, якщо є якісь певні моменти, тому що різні захворювання бувають, при яких протипоказано є годувати грудьми, то ми обговорюємо це все і рішаємо з фахівцями по тій чи іншій нозології. Але, як правило, з часом всі жінки кормлять грудь. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Щонеділі з 11 до 18 години у Тернополі охочі можуть вибрати для себе необхідні речі із соціальних контейнерів, які встановлені у Тернополі на вулицях Островського, 32 та 15 квітня, 1. Зазначу, понад тонну одягу, взуття, іграшок за 2 тижні назбирали у 2 соціальні контейнери на вулиці Островського, 32. Ігор Костюк показує контейнери, в яких тернополяни залишають для потребуючих необхідні для життя речі. Бокси захищені, з боків мають наліпки з рекомендаціями, що саме сюди варто класти, а чого не потрібно.
контейнери, вони металеві, закриваються на колодки, механізм є механічний, типу, що туди можна закинути, а назад вже, щоб витягнути, потрібно відкривати ключом. Загальному це захищено, ну, якщо дуже захотіти, звичайно, що можна щось їх пошкодити. Ну, на сьогоднішній день тернополяни, гості міста, виявляються досить адекватними, спокійними, ніяких хуліганських, варварських дій не було вчинено. Туди може поміститися один величезний плюшевий ведмідь, або ж там близько 300 кілограм взуття, в залежності, чим будуть допомагати люди. Ми до цих контейнерів дивимося день через день, щоб не нагромаджувалося, щоб зразу забирати, сортувати. Тобто близько там 200-300 кілограм одягу туди спокійно поміщається. Після того, як бокси повністю наповнені, волонтери виймають зібране. В цьому приміщенні зберігаються зібрані речі – верхній одяг, взуття, сумки, іграшки і навіть постільна білизна. Щотижня 10 волонтерів займаються сортуванням та роздачею зібраних речей. В соціальні контейнери тернополяни кладуть одяг для людей різного віку. Павло Бойко каже, головна вимога – речі мають бути чисті. Тернополяни приносять дуже активно цей одяг, він чистий і бажано, щоб тернополяни таким чистим його і приносили. Бо ну, до нас люди приходять, ми ж не маємо тут умов, щоб його десь прати чи просувати, то хоча б, щоб люди вже приносили готові для роздачі. Можна приносити чистий одяг, взуття з парами, постільна білизна для ліжок, не можна приносити розпароване взуття, старі матраси і брудний одяг. Вибрати для себе усе необхідне люди можуть щонеділі з 11 до 18 години. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. До кінця року таких контейнерів у Тернополі має бути 10, повідомив Ігор Костюк. А також сьогодні у випуску дивіться про таке. Тернополяни, які виступають проти побудови спортивного комплексу в парку Національного відродження, 8 серпня планують прийти на сесію міськради. 38 багатодітних матерів із Тернопільщини отримали почесні відзнаки «Мати-героїня». Тернопільська фірма «Технобудцентр» виграла тендер на проведення ремонту дороги у Бережанах, що належить до автошляху міжнародного значення М-12 «Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка». 2 серпня у Тернополі попрощалися із загиблим поліцейським Андрієм Стойком, який був учасником АТО і загинув на Київщині під час виконання службових обов'язків. Зазначу, у селі Петропавлівська Борщагівка він у складі наряду патрульних намагався затримати водія скутера, який порушив правила дорожнього руху і тікав від правоохоронців. Під час переслідування правопорушника водій поліцейського автомобіля не впорався із керуванням та виїхав у кювет. Андрій Стойко загинув під час ДТП у Тернополі. 2 серпня був день жалоби. І продовжуємо випуск. Тернополяни, учасники акції протесту «Врятуй парк», які виступають проти побудови спортивного комплексу у парку Національного відродження, 8 серпня планують прийти на сесію міськради. Вони хочуть привернути до забудови увагу депутатів. Про це повідомив один із учасників акції Олег Синовець. Зазначу, 30 липня у парку Національного відродження відбулася акція протесту. На ній побувала Богдана Сарабун. Це парк Національного відродження по вулиці 15 квітня у Тернополі. Близько 50 тернополян о 19-й годині тут розпочали акцію протесту «Врятуй парк». Вони виступили проти побудови спортивного комплексу на території парку. Акція у нас цілий, щоб донести до людей інформацію. Перше, це взагалі висміяти те, що ганебне явище, яке відбувається позаду мене. Тобто ці хлопці, які продаються просто за гроші, найманці їх можна називати, тітушки, найманці, хто як називає. До протестувальників вийшов представник інвестора, юрист Володимир Оленяк. Він показав дозвільні документи на будівництво соціально-спортивного комплексу із закладом громадського харчування під назвою «Вулична академія». Той же самий дозвіл від 22 січня 2018 року. Що фальш, ми знаємо, як ті дозволи видають міській раді, ми знаємо, як лобіює міська рада. Я вас хочу запитати інше. Ви визнаєте таку державу, як Україна? Так, визнаю. Їхнє законодавство визнаєте? Так, визнаю. Слава Богу. В даному випадку можу сказати, що все відбувається дійсно будівництво на законних підставах.
От у всіх є відповідно отримані всі дозвільні документи. Не розумію, чому люди стверджують, що це є незаконна забудова. Якщо в когось є будь-які сумніви, обґрунтовані мається на увазі, тобто вони мають право звернутися в відповідні чи правоохоронні органи, чи контролюючі органи виконавчої влади, у нас є такі, чи в суд той же самий. І, відповідно, скасувати ті ж самі дозвільні документи і таким чином заборонити будівництво. От, на даний момент, наскільки відомо, не існує жодної заборони щодо проведення даного будівництва. Це є соціально-спортивний центр. Він має відношення до якогось до спорту, цей соціально-спортивний центр взагалі? Звичайно. Ви знаєте, що такого визначення в містобудівній документації соціально-спортивний центр не існує? Немає такого визначення в містобудівній документації? А чим це передбачено? Що передбачено? Ви зараз посилаєтесь на якусь документацію? Так, так. Чим вона передбачена? Є спортивні споруди, є там різні об'єкти, а такого поняття як соціальне, це просто видуманий факт. Як видуманий? Дозвіл не може бути виданий, я не вожу вас в ману. Нема там печатки, там вона ще табель. Сюди приходить представник забудовника, не попка, без печатки. А приходять, приносять копію проекту. Отут вивішують на стіні, що буде забудовано в реальності. Так. Тут недурні люди зібралися, які розберуться. Ви нам доведіть, що буде будуватися то, що ви кажете. Спорткомплекс, так. А коли замість того, щоб довести то, що буде будувати спорткомплекс, виставляють хлопців, виникає підозра, що будують не то, що кажуть. Боїться, що порвуть проект, викладіть в інтернеті, хлопці. Ще минулого разу пропонували представнику, сфотографуйте і викладіть проект в інтернеті. Ми також поспілкувалися з одним із охоронців забудови Дмитром Патиковським. Він розповів, що працює тут різноробочим. Ми офіційно працюємо на роботі, кожна людина має право працювати, де вона хоче. Кожен громадянин України, і я рахую, що зроблена нами робота просто не повинна бути знищена. А то прийшли люди, тут закидають, більше вночі була ситуація, що вночі прийшли до людини, яка охороняла тут будівлю з ножами. Це не обов'язково має бути один спорткомплекс, це ціла структура, яка дозволяє приймати змагання на міжнародному рівні. Без готелю і без того самого ресторану ми просто змагання не зможемо прийняти людей, які приїдуть до нас сюди, розумієте? Навіть які будуть спостерігати за цим видом спорту, які приїхали дивитися. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Тернопільська фірма «Технобуцентр» виграла тендер на проведення ремонтних робіт на ділянці дороги в Бережанах, що належить до автошляху міжнародного значення М-12 «Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка». За словами заступника міського голови Бережан Петра Адамовича, вартість робіт – 36 мільйонів гривень. Виграла тернопільська фірма «Технобуцентр». Вони будуть починати роботу, по їхніх словах, з 15 серпня і десь на протязі 2-3 місяців закінчать ремонт в частині міста Бережан протяжність 1 кілометр 200 метрів. Вартість цього проєкту 36 мільйонів гривень. І заміна комунікації, тротуарів – це все ходить туди. Зазначу, 31 січня цього року жителі Бережан блокували дорогу на в'їзді та виїзді з міста. Тоді люди вимагали відремонтувати дорожні покриття. 6 червня в ефірі новин ми показували, в якому стані дороги, і розповідали, що на той час уже підготували проєктно-кошторисну документацію ремонту. Дорогу в Бережанах, що входить до державного значення М-12, Стрий-Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка, не ремонтували понад 30 років. Ми надалі будемо відстежувати цю тему, і також ми звернемося за коментарем у службу автомобільних доріг області, щоб підтвердити суму ремонту та протяжність ділянки дороги, яку мають капітально відремонтувати. Вісім багатодітних матерів із Тернопільщини отримали почесні відзнаки «Мати-героїня». Це звання присуджують жінкам, у яких 5 і більше дітей. За 10 років цю відзнаку в області отримали 6550 матерів, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Багатодітних матерів нагороджують в облдержадміністрації.
Олена Гонтарук-Почаєва – мама 10 дітей. Найстаршому синові 19 років, наймолодшому – 3,5. Жінка має свій рецепт створення благополучної родини. Перш за все, любові діти потребують. І безкорисливості, мені здається, потребують. Ну і треба самому бути прикладом для дітей. І сім'я повинна бути прикладом для того, щоб їх вдало виховати і вони виросли хорошими людьми. Ірина Чайка з Чорткова виховує 5 синів і 1 доньку. Каже, бути багатодітною матір'ю нелегко. Сьогодні важко вижити багатодітній матері, але мені допомагають твої діти, допомагають мені сила волі, що завтра буде все добре і підтримка рідних, саме головне. 10-річний Захар приїхав до Тернополя разом з мамою, аби зняти на телефон її нагородження. У мене 4 брата, і я 5-й, і ще 1 сестричка. Нам дуже весело всім вдома разом. Старші мені допомагають уроки виконувати. Ми допомагаємо мамі мити посуду, прибирати там і пилососити, і мити вікна. Мама 7 дітей із Шумщини Зоя Кондратюк розповідає про успіхи найстаршої донечки, якій нещодавно виповнилося 20 років. Вчиться в Київському податковому, поступає на магістратуру. І моя гордість для моїх дітей, і моє, щоб вони були самі найголовніше здорові всім мамам і батькам, і терпіння, і здоров'я. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. 2 серпня у Тернопіль знову привезли рушник, на якому мають вишити орнаменти із 24 областей України і Криму, а також із 25 країн, у яких проживає діаспора. Рушник довжиною 12,5 метрів з домотканого полотна. Уже є орнаменти із Тернопільської, Івано-Франківської, Черкаської областей, а також з Німеччини, Канади та Польщі. Це Віра Носенко з Черкащини. Вишивала орнамент на рушник «Єднання» впродовж 3 тижнів. Приїхала до Тернополя, щоб передати естафету Полтавщині. Починала вишивати я рано, десь 4 ранку, якраз сонце встає, і я проти сонця якраз в ранішній час намагалася вишивати, тому що там без канви, а просто по ниточці, по полотну, полотно домоткане, і воно має 12,5 метрів довжини, і оце все повинні заповнити. Там полосочки, відповідна кількість відмежована кожній області, кожній діаспорі, ну і тепер будуть вже решта інші області також вишивати, долучати до цієї справи. Організатор акції «Україна нас єднає» Євген Філь розповідає, орнаменти підбирали для кожної області індивідуально. На даний час вже вишито узор, який більш поширений в Канаді, в Польщі, в Німеччині. Цікаво, що ми німецький узор взяли з сорочки Ярослава Стецька. З другої сторони вже вишито Тернопільська область, Івано-Франківська, і сьогодні Віра Носенко вишила Черкащину. І цей рушник поїде вже на Полтавщину, де буде вишиватися. Ми плануємо, що через деякий час ми весь рушник вишиємо і буде дуже прекрасний рушник. Це буде 25 областей з Кримом включно і також 25 держав, де компактно проживає українська діаспора. Євген Філь сподівається, що завершать вишивати рушник через 2 роки. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, новини. Акцію «Україна нас єднає» започаткували у Тернополі 3 роки тому. Привезли рушник до Тернополя із Канева із виставкою вишитих портретів «Образ і слово Кобзаря». 3 серпня рушник передали у Полтаву. До 23 серпня в художньому музеї діє виставка «Без меж». Це 30 авторських робіт, які художниця Вікторія Теслюк представила на персональній виставці у Тернополі. Мисткиня народилася у Почаєві, а живе у Хмельницькому. І на цьому у мене все. Я бажаю вам гарного завершення дня, а головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!